Панцеркамп Ваген Бандера Д. Німецький середній танк на 5,3. Головна особливість цієї машини в її потужному бронюванні, яке здатне тримати все, окрім других хісів. До того ж, у цієї немає кулеметика ВЛД, що підвищує життєздатність. Башта теж непогано броньована, але танкує гірше, ніж ВЛД. Говорячи про башту, в ній встановлена досить потужна гармата з хорошою перезарядкою та пробоєм, що здатна виносити всіх без винятку противників цього БР. КВН теж в нормі, але от горизонт це, напевно, найголовніший мінус цього танку. Ну, ще на пару з поганим заднім ходом. Хоча в цілому рухливість хороша. В цілому Пантера Д хороша машина, тому заслуговує 8 з 10 до Чешнекін.